само, так само в шлюбі. І в шлюбі мені теж здається, що тут, ну, тут є, є момент, коли я маю прийти і сказати: кохана, я, звісно, маю про тебе піклуватися і підтримувати, але зараз, будь ласка, зробіть так, щоб я вас всіх тут шукав і нікого не бачив і міг жити. Мені подобається анекдот на цю тему. Чоловік з дружиною хочуть одружуватись, і чоловік каже: кохана, добре, але в нас має бути одне правило. Коли я приходжу додому, і моя кепка повернута вправо чи вліво, ну, не прямо стоїть, будь обережна, тому що я зараз можу бути дуже сердитий і злий. Вона каже: супер, коханий, дякую, що ти мені зразу про це сказав, але тоді ще є доповнення до цього правила. Він каже: яке? Коли ти приходиш додому і бачиш, що мій фартух повернутий на бік, мені байдуже, де в тебе кепка. Да-да-да. І мені здається, що дуже часто в шлюбі не вистачає таких откровенних розговорів. Особливо на тему сексу, особливо на тему якихось там таких табуйованих речей, яких десь там давно, які лишаються табуйованими. Угу.